які сили на те все кинуті. Як справляєтесь з ситуацією? Доброго дня. Дійсно, в нас сьогодні він багато добріший, аніж був вчора. Вчора були надзвичайно сильні пориви вітру, які давали дійсно розганяти пожежу. І дійсно, навіть пожежа трішечки зайшла на територію Білорусі, де були попереджені відповідні сили білоруські, і вони локалізували там. Сьогодні надзвичайно великі сили. Ми тільки справились фактично з пожежею, яка була в заповіднику Древлянський, який переходив далі на Київську область, в Чорнобиль, зону Чорнобильську. Там затушили і почалося саме від Вовруцькому районі, зараз основне вогнище, туди скинуті дуже великі сили, які не задіяні по тушінню пожеж взагалі по області. З 7 районів стягнуті додаткові сили саме на Обручину, де зараз вогнеборці разом з лісниками борються. Що конкретно там горить? Що стало причиною? Чи якщо там є винні, чи знайдені вже вони? Причин, декілька причин. Перевів вітру, як мені доповідали сьогодні, по-перше, це були загоряння і від проводів, так, якщо коректно можна буде, від мереж. Перевітрів дали іскри. Одне ще не перевірено, це коли спалювали сміття біля одного складовища. Це будемо з'ясовувати цю ситуацію. Це також це попередня інформація. Тобто людський фактор також був присутній. Так, мені дуже шкода, але люди не дослухаються до наших. Зараз дуже суха погода. А вчора ще сильні пориви вітру давали. Я вам скажу, що вчора я навіть коли спілкувався з очільником ДСНС області, генерал-майором цивільної служби Нікітчуком, і от прямо в телефоні він каже, ось ми відступаємо, і от буквально ми спілкуємо, він каже, ось вогнище перекинулось на інший бік дороги. Тобто навіть вони відслідковували в такому режимі онлайн. Жахливо. Зараз я хочу доповісти, що зараз в 10-й почав роботу штаб ТЕПТНС, наш обласний під головуванням першого заступника голови облдержадміністрації Федоренка Володимира Ілліча. Він в 10-й там в Овручі почав і буде координувати далі роботу. Там всі сили зараз фактично, які вивільнені від пожеж, ще раз повторю, на Житомирщині, тому що не тільки наша Овручина палає, є і в інших районах загоряння. Я тут хочу спитати, пане Віталію, у вас, наскільки достатньо вам власних сил? Можливо, вам потрібна допомога з інших регіонів і областей? Це перше. А по-друге, скажіть, будь ласка, у нас тут ще ми потерпаємо, до прикладу, у столиці від тлінь і вогнищ у Чорнобильській зоні, в зоні відчуження. Чи доходить це до вас? Чи ви мірюєте ви радіаційний фон вашої області? Яка з нас станом на зараз ситуація? Так, безумовно, у нас ситуація з радіаційним фоном знаходиться в межах, в допустимих межах. Безумовно, постійно вимірюється рівень, особливо там, де пожежі. Тому не можу сказати. А перше питання, я перепрошую, не перше почув. Питання про те, чи достатньо вам сил? Так, ми справляємось. Я скажу, що ця величезна пожежа, яка була в Чорнобильській зоні, саме тоді були долучені сили з 7 взагалі регіонів України. І з Кіровограду були екіпажі, і з Рівненської області, 7 регіонів. Зараз ми поки що справляємось самі. Зараз розглядаємо можливість допомоги авіації, якщо ми не будемо справлятися. Тобто робота координується, ми працюємо. Чи достатньо забезпечені безпосередньо рятувальники, пожежники? Бо, знаєте, вражають знімки, які ми бачимо у соціальних мережах, коли ці люди просто сплять край неба на землі, і волонтери намагаються якось їм допомагати. Наскільки вистачає сил, власне, вашої обласної держадміністрації для того, аби все було у них необхідне? Безумовно, я ще раз повторю, штаб зараз засідає, ми будемо дивитися на ті сили, які долучилися не тільки з Овручини, а з інших районів області. Вони безумовно будуть розміщені, так як це було зроблено, ще раз повторю, в Народицькому районі при тій надзвичайно великій пожежі. Тому в цьому поки питання все в нормі. Має. Пане Віталію, так, дивіться, і ще до однієї теми, якщо говорити не лише у нас пожежі і не лише такі проблеми, маємо ще й серйозну історію з коронавірусом. Розкажіть, будь ласка, у вашій області, як намагаєтесь втримати ситуацію, які тенденції відзначаєте про приріст, наскільки забезпечені медики, що робите для того, аби було легше їм?
таке взагалі дуже об'ємне питання, яке ми працюємо щодня. Я хочу повідомити, що в нас 177 на Житомирщині 177 випадків зареєстровано, із них 4, на жаль, летальні. По забезпеченню медиків ми працюємо, ми забезпечуємо, можу сказати, що ми зараз не відчуваємо таких жорстких проблем. У нас забезпечена перша хвиля наших лікарень уже всім необхідним. Але мене більше всього тішить те, що в нас немає різкого поширення, ми стримуємо цю ситуацію, ну і далі працюємо. Це добре, що ви поки стримуєте, але на носі Великдень. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація у вас з підготовкою до свята? Чи була у вас розмова з священнослужителями? Які настрої панують серед населення безпосередньо з приводу того, варто чи не варто йти до церкви? По-перше, я хочу подякувати. Ми одну вже Пасху, в нас дуже багато вірян, які греко-католиків. Угу. І я хочу подякувати там настоятелям, які дійсно дотримались всіх норм, і я скажу, що порушень жодних в минулі вихідні не було зареєстровано, все було згідно наших домовленостей. Так, тому що я точно можу сказати, що ми не вклинюємось і не впливаємо на роботу держави, я маю на увазі, на роботу церков, а зараз з вірянами працюємо і з настоятелями, щоденно ведеться робота. Пообіцяли не відкривати храми, пообіцяли. Як насправді буде? А чи будуть, що... можливо, якісь посилення патрулів в цей день чергувати? Безумовно. По-перше, я хочу сказати, що комісією по ліквідації прийнято рішення взагалі про жорсткі обмеження з суботи, з 13 годин суботи, 18 квітня, по 6 ранку 21 квітня. Жорсткі карантинні обмеження. Будуть посилені патрулювання в місті, в містах, не тільки в місті, в містах. У нас фактично зараз є таких 4 вогнища, це наші міста. Перше – це Коростень, де найбільше захворівших, це Бердичів, це Малин і це Житомир. В цих містах будуть посилені, вони вже зараз посилені патрулювання, а в пасхальну ніч будуть також працювати Національна поліція, будуть посилюватись Національною гвардією, будемо слідкувати за дотриманням карантинних режимів. Саме основне зараз втримати цю ситуацію, не дати розповсюджуватись, і динаміка поки що така, що... Ми теж дуже на те сподіваємося, що люди будуть у тому свідомі, але бачите, воно питання дуже дискусійне, і не всі люди готові дотримуватись у ту святу ніч карантинних заходів. З якими словами ви готові звернутися до всіх жителів вашого регіону? Ну, зараз маєте таку можливість на всю країну, прошу. Питання точно не дискусійне. Я вас запевняю, що це питання категорично. І я всіх закликаю, давайте ми цей рік Пасху відсвятимо вдома. Ми забезпечили трансляцію, пряму трансляцію на всіх каналах наших обласних з різних церков. Тому давайте ми відсвяткуємо цей Великдень вдома для того, щоб наступний Великдень ми всі разом, як кажуть, дай Бог за рік дочекати, і щоб ми всі дочекали за цей рік і пішли разом всі до храмів, пішли до в нас. На наступну на неділю знову ж таки будуть жорсткі обмеження по кладовищах. Там, де, да, це все потрібно, ще, буквально ще одне запитання. Пане Віталію, одне запитання і вас відпускаю, бо виходячи з того всього, що про що ми вище з вами поговорили, скажіть, будь ласка, наскільки сьогодні фінансове питання для вас спокійне? Місцевий бюджет допоки справляється? Яка ситуація, ну, в плані економічному? Ми забезпечені, ще раз повторю, бюджет нам зараз коштів вистачає, ми їх спрямовуємо ми дивимось, де нам необхідно, ось, наприклад, виділили на минулому тижні пожежникам додаткові кошти, тому що були дуже великі кошти потрачені в Народицькому районі. Поки що справляємось, ми працюємо з нашими благодійниками, які нам допомагають безумовно, і на наступний, можливо, за тиждень ми проведемо в режимі онлайн. Ми вже є домовленість з обласними депутатами, де будемо дивитися і перерозподіляти бюджет на ті потреби, які нам будуть необхідні. Готуєтесь уже до таких моментів також. Почули вас? Так, безумовно. Так, сесія буде проходити в режимі онлайн, так як зараз, згідно нового закону.
Пане Віталію, дякую дуже. Бережіть себе і вашу область. Віталій Бунечко, голова Житомирської обласної держадміністрації, був з нами на зв'язку. Теж непроста ситуація в сусідньому нашому регіоні.